На Черкащині, ймовірно, виявили перевертнів у погонах. Про це у соцмережах повідомляє громадська організація «Стоп корупції». Мовляв, у монастирищі помітили чотирьох невідомих у формі міліції та з автоматами. Місцеві переповідають, ті зупиняли автівки і вимагали штрафи за, мовляв, вигадані порушення. На прохання показати документи чи пояснити ситуацію відмовляли. Аби з'ясувати ситуацію, активісти звернулися в обласне управління поліції. Відповіді поки не отримали.